З молитвою, проповідями, смачними стравами та гостями різних конфесій та віросповідань за одним столом. Так мусульмани Хмельницького відзначають завершення священного місяця Рамадану. Мусульмани всієї України і всього світу в кінці дня, тобто після заходу сонця, збираються разом на вечері святкові і вживають різноманітні страви з того, що дозволено Богом. Протягом цього місяця, 9-го за ісламським календарем, правовірні мусульмани не їдять та навіть не п'ють від світанку і аж до заходу сонця. Як розповідає імам Хмельницького та області, вживати їжу починають не раніше, як о пів на 10-ту вечора, бо вважається, що повна відмова від простих людських потреб і тим більше надмірностей дає мусульманам можливість підтвердити силу своєї віри, навчитися самоконтролю і сприяє очищенню. Чоловік відказується від пиття, від кушать, і організм очищається. А ми, це як обов'язаність, того, що Бог повідомив, ми держимо пост і відказуємося від цього, цілий день, від розсвіту до заходу сонця. Це являється у нас обов'язаністю, і ми стараємося це соблюдати. Перші три дні, звісно, важко, а потім привикаєш. Починаєш цінувати воду. Вода зовсім інший смак має. На столах традиційні страви різних мусульманських країн. Усю смакоту власноруч приготували ось ці господині. Красиві, ошатно вбрані та дуже мовчазні. Святкову трапезу мусульмани розділили із містянами інших релігій. Кажуть, таким чином хочуть поділитись не лише їжею, а й своїми звичаями і традиціями. То ми хочемо поділитися своєю культурою, своїми стравами, своїми традиціями із мешканцями нашого міста, щоб ми, кожен із нас знав, що наша ненька Україна, вона мультинаціональна і мультикультурна країна, і повинні ми жити в мирі і в дружбі. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.